Кожного 3 четверга травня Україна відзначає День вишиванки. Цього року національне свято в Одесі відзначалося з особливим присмаком патріотизму. На Дерибасівській вуличні музики виконували українські пісні, а одесити вишивали традиційні українські сорочки. Волонтери зазначають, що вишиванка для українців – це не просто гарне вбрання. Це історія та культура нашого народу, так званий культурний код нації. Вишиванка – це дуже важливо, особливо у наші дні, особливо в українському суспільстві. І сьогодні ми бачимо те, що дійсно українська культура, вона популяризується у світі, популяризується в Одесі, тому що от якщо ви пройдете містом зараз, то ви зможете побачити декілька концертів з приводу цього дня, якісь фотозйомки, якісь заходи. Тож можемо сказати, що саме візерунки на вишиванці та сама вишиванка, вона є дійсно, як вже казали, кодом, генетичним кодом українського народу. Сьогодні, коли наш народ героїчно бореться з путінськими рашистами, що віроломно вторглися в нашу країну, українська вишиванка набуває ще одного сенсу. Це гордість нашого народу, який незламний і не підкорився ворогові. Волонтери розповідають, що під час акції з'явилася цікава ідея. Вишиті одеситами сорочки розмістять на аукціоні, а отримані кошти передадуть на потреби Збройним силам України. Сьогодні ми запропонували одеситам зробити вишиванку власноруч. У нас їх було дві. Одну ми вишивали спеціальною стрічкою, ми її з одеситами провздівали у дірочки, а іншу ми просто от вишивали нитками. І ви знаєте, не було жодної людини, яка б нам відмовила. Це надзвичайно круто. Я не очікувала, що стільки людей охоче доєднаються. До речі, один з хлопців, який нам допомагав вишивати, запропонував класну ідею. Він запропонував продати їх на аукціоні та гроші задонатити на ЗСУ. Ну, мені це дуже сподобалося. Я обов'язково подумаю, як це реалізувати. Це класно. Одесити, які долучилися до акції, кажуть, що вміти правильно вишивати сорочку повинен кожен українець. Ці навички потрібно передавати від покоління до покоління, тим самим зберігаючи наше ДНК. Люди навіть знають не одну техніку вишивання. Взагалі шити вмію, бо як-ніяк довелося пожити в одному, тому шкарпетки необхідно якось реанімувати. Тому просто з голкою та ниткою вже мав справи. Але саме вишивка, вона має трохи іншу цінність, я б навіть сказав, культурну цінність. Якщо вкладати якісь сенси, оте, що ми робимо, і якусь, можливо, національну пам'ять, то воно має більший ефект і на суспільство, і особисто на мене. Ну, цього року, може, трошки по-другому, але то завжди була хода і були всі у вишиванках. Вдягнені, і я не думаю, що хтось мав не нагадати, що то має бути свято вишиванки, тобто всі пам'ятають, всі одягаються. Ну, я, наприклад, в мене є така тільки заготовка під вишиванку, дуже гарна, але потрібно ще вишити самі, і хочу зробити це сама. Буду пробувати. Я зараз йду долучатися до цієї акції, я буду намагатися, спробую щось робити корисне і цікаве, і передавати це своїм дітям, щоб вони розуміли, чому і для чого це робиться, щоб вони знали, що ну, вони і так знають, що ми українці, але я хочу, щоб всі люди наскрізь знали, що українці, ми сильні люди, ми переможемо, і перемога буде обов'язково за нами. А от у Тетяни сьогодні подвійне свято. Жінка зустрілася з чоловіком, який 3 місяці захищав нашу державу. До зустрічі готувалась і власноруч вишила сорочку та зробила традиційний український вінок. Ви знаєте, коли вишиваєш якесь от ізділля, наприклад, да, от, ну, от вишивала вишиванку, я собі сама, наприклад, ти вкладаєш в це всю душу, розумієте? І коли ти цю річ одягаєш, ти себе чувствуєш на великому підйомі. Звісно, хотілося б, щоб цей праздник більше підтримувався в Одесі. Мені кажется, раніше, от в прошлом году, це було більше, краще, як-то от, ну, мабуть, просто ще не то время, знаєте, мабуть, не прийшло время, то, яке ми чекаємо всі. Ми чекаємо перемогу, і потім будуть всі наші праздники. Нагадаю, що зазвичай цього дня в Одесі, як і по всій Україні, проходив мегамарш у вишиванках. Цього року через війну та воєнний стан цей захід довелося відкласти. Одесити впевнені, що після перемоги така хода отримує ще більший сенс.
Українські традиції – одні з найяскравіших у світі, тож в наших з вами силах поширити їх популярність. Одягайте вишиванки і нехай весь світ бачить, яка прекрасна наша Україна і її символи. Адже вишиванка – це генетичний код нації. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».